За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під ворожими авіаударами опинилися села Огірцеве, Берестове, Копанки, Шийківка Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Українська бронетехніка діє за останньою лінією російського оборонного рубежу на Південному фронті, пише Інститут вивчення війни. Цієї доби інформації щодо жертв та постраждалих внаслідок обстрілів Харківщини немає, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Меморіальну дошку загиблому під час повномасштабної війни харківському рятувальнику Олександру Подольському відкрили на фасаді 5-ї пожежно-рятувальної частини Харкова, де він служив. 22 вересня щорічно відзначають День партизанської слави України.